Віктор Павловський був учителем та старостою села, але взяв до рук зброю на другий день повномасштабного вторгнення. Чоловік півтора року провів на передовій, був водієм санітарної роти та займався евакуацією поранених. Після того, як завершив службу, отримав пропозицію знову повернутися до школи. Та чи погодився? Дивіться далі. Традиційно наш урок ми розпочинаємо хвилини мовчання. Так починається кожен урок захисту України у цьому ліцеї. Замість шкільної форми у дітей військова, а замість парт – паркова зона на подвір'ї школи. Увага, команда, дивимося! Учні вивчають особливості пересування у групах та орієнтування на місцевості. Кожного уроку особлива увага із знаннями з домедичної допомоги. Діти практикуються, щоб уміти рятувати життя. Де ми одягаємо турнікет? Голосніше! Найвища точка! Найвища точка! Учитель прискіпливо спостерігає за кожним рухом школярів, бо з власного досвіду знає, наскільки важливі ці знання. Саме цим автомобілем ми евакуювали поранених. Віктор Павловський показує кадри з фронтової буденності. Там у складі санітарної роти займався евакуацією поранених. Тепер сенс життя бачить у вчителюванні. Коли ти приїжджаєш в школу, ти заходиш в клас і ти бачиш оці очі дитячі, які сповнені з цікавості, які хочуть щось від тебе почути, це, звісно, тебе стає дуже приємно. І ти починаєш працювати в цій галузі, можливо, про деякі проблеми, про деякі свої негаразди ти забуваєш. Уроки захисту України вивчають учні 10-х та 11-х класів. Свого вчителя школярі називають суворим, але справедливим, а отримані навички – корисними. Це все дуже цікаво. Складно, просто спочатку дуже складно, а тоді ти втягуєшся і вже не так складно. Не кожен знає, що без ним через років 5-10, так що все потрібно. У цьому ліцеї чоловік викладає ще історію України. Каже, за час повномасштабного вторгнення українські діти стали більше цікавитись цим предметом і пишатися своєю нацією. Раніше вони, можливо, не показували цього патріотизму, чи не так на нього звертали увагу, то зараз діти на це звертають більше уваги. І от вони, буває, на уроках, коли ми говоримо там про Російську імперію, ще про інші країни, які існували, вони називають речі своїми іменами, вони говорять, це ворог. У сільському ліцеї навчається 145 дітей. І поява вчителя, який повернувся з передової, пішла школярам на користь. Такою зграйкою бігають за вчителем, і батьки задоволені, і ми, вчителі, задоволені, бо ми самі ще багато чого звертаємося до нього, поясніть нам, а як оце, а що це сьогодні таке відбулося. Віктор Павловський мріє удосконалювати уроки, враховуючи реалії сьогодення. А ще щиро бажає, щоб усі отримані знання його учням не знадобились. А один із уроків історії нарешті мав тему – перемога України. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».